Він з нами на прямому зв'язку. Пане Сергію, я вас вітаю. Слава Україні! Вітаю, героям слава! Отже, яка ситуація зараз в регіоні? З'явилася інформація, що ворог захопив Тошківку. Можете підтвердити чи спростувати цю інформацію? Так, на жаль, ворог мав успіх. Вони в цьому напрямку вони кинули туди величезну кількість техніки, особового складу. Більше півтори батальйонно-тактичної групи важкої техніки і величезну кількість особового складу так само. І дійсно мали успіхи і захопили Тошківку на сьогоднішній день. Далі продовжуються обстріли по всій території і намагання все ж таки зробити оточення по трасі Лисичанськ-Бахмут. Але поки що в цьому напрямку успіху не мають. Ви кажете поки що, а взагалі, чи є в нас можливість відбити ці атаки і не дати ворогу взяти нас в кільце? Ну, дивіться, четвертий місяць відбиваємо, ніякого кільця немає. Більш того, ми щодня спілкуємося з військовими, вони бачать всю мапу військових дій, вони розуміють ризики, які є, готуються до різних варіантів розвитку подій, бачать все і ну, не бояться, що буде оточення. Є певні варіанти, ну, про які я говорити, звісно, що не буду. А щодо Лисичанська, тому що є інформація, що ворог і туди наближається. От яка зараз там ситуація біля міста? Чи вдається стримувати ворога? Біля Лисичанська ворога вдається обстримувати. Єдине, що зараз російська армія просто потужно почала обстрілювати Лисичанськ. Це і піони, і авіабомби, ракети, і системи залпового вогню. Вони просто там нищать все. Дуже потужні артобстріли. Особливо вчора це просто ну, цілий день гатили, розбивали вщент будівлі. На жаль, в нас є загиблі люди, але війти в Лисичанськ вони не можуть і якось відрізати Лисичанськ на сьогоднішній день так само не можуть. З'явилося в мережі і відео, як наші бійці боронять вулиці Сєвєродонецька. Яких втрат зараз отримує ворог? Ну, кожного дня десятки загиблих, майже вдвічі більше поранених. До речі, от та цифра поранених, яка є щодня, то можна поділити її навпіл, і половина буде гарантована 200-ми, тому що лікарні переповнені, найближчі лікарні. Ті лікарні, які ми, поки Луганщина якраз була мирною територією, то ми наповнювали обладнанням, то вони обладнання познімали, повивозили в бік Луганська. Тобто надати якусь фахову медичну якусь допомогу пораненим, важко пораненим, вони десь тут поруч не можуть. А поки довезуть до Луганська, то в них половина солдат просто гине. Ви вчора казали, що в підвалах Азоту залишаються ще цивільні люди, там, здається, більше ніж пів тисячі їх, і серед них є і діти. Яка зараз у них ситуація? Чи є в них продукти, вода, медикаменти? І чи можна їх, найголовніше, звідти безпечно вивезти? Знаєте, періодично все ж таки спілкуємося з цими людьми. Звісно, що ми вже спокійно туди доїхати не можемо, але поліція або нацгвардійці, які боронять там територію, вони спілкуються. Ми про всяк випадок навіть відео записували з тими людьми, пропонували їм виїжджати, але ну от не хочуть. Вони кажуть, що от ми тут залишимося. Якщо б ми хотіли, ми вже виїхали. Дійсно, там є 38 дітей ще. Ну ми не можемо примусово вивезти, тому що ми займаємось евакуацією, а не депортацією людей. Нацгвардійці діляться продуктами. Є в них ну якісь такі легкі медикаменти, вода питна є, але от люди евакуюватись не хочуть, на жаль. Пане Сергію, от найближчий тиждень буде вирішальним у битві за Сєвєродонецьк і Лисичанськ, так пишуть в Інституті вивчення війни, і називають от навіть дату, 26 червня. Ну, в Росії дуже люблять от ці ставити собі рубікони і дати.
Чи є в нас сили для того, щоб стримати? Ви вже казали, що 4 місяці, майже 4 місяці ми стримуємо ворога. Чи є в нас зброя для того, щоб не дати ворогу вийти на адмінмежу Луганської області? Ну, дивіться, насправді росіяни зараз з датами намагаються якось не квапитись, тому що ми вже чули з 24 лютого дуже багато дат. Всі вони не відбулися, от якісь події, які приурочені до цих дат. І навіть останні, там і 9 травня, і 10 червня, і 12 червня, і там 22 червня, ну, дат багато. І тому ми чітко розуміємо, що зараз з тою інформацією, яка в нас є, вони намагаються на ту повзучу тактику робити, тобто обстріли постійні території, потім атаки, і десь, якщо вдається знищити всі оборонні споруди, то вони там і просуваються. Але дат вони не називають. Ну, зараз так гуляє десь ця дата 26 червня. Я вам можу сказати з того, що я бачу, з того, що я чую, і, ну, моє внутрішнє відчуття, вибачте, вони будуть, ну, намагатись кинути всі резерви для того, щоб все ж таки прорвати лінію оборони, але 26 червня Луганська область і далі буде захищатись, і наші захисники не вийдуть з Луганської області ні 26, ні 27, ні 28. Я навіть сподіваюся, що ми не тільки будемо захищатися, а навпаки, підемо у наступ. Ну, а, на жаль, у нас закінчується час, тому змушений з вами прощатися. Сподіваюся, що ми з вами ще поговоримо наступного разу. Гарного вам вечора, пане Сергію. Це був Сергій Гайдук.